Хура щокар епі мухтатеп чунтан, унтан тут лине, не гощан тут анман. У нас суханба, товарба, асти все, типшуда пуста епір үснішісе. Шемше челепе комарчак та пулсан, унранте хемлітін черете шуксан, а чачу нерех хура щокар паха, калембір шарши, а сенче вораха. Пише тухаса епіркетні темчень, тухатанчі ескерешешінче, хізепче сана чишке унчухне, шиваче шивба, кочер хит на пітне, сивлатанчі есчере пекче лайчень, кіле пере шинче, сарсетель варінче, раш пусінче, пыне пекче унчух. Хура щокаром ес асранка ящук. Такшан еп тусем кілешітесі, титайтам халь хура щокар самси.